діти! Шево, мені здається, ти приховуєш від мене найцікавіші легенди. Я? Приховую? Неправда! А як же тоді легенди про скарби? От би дізнатися, де заховані скарби. Про скарби? Це ж легко! Але усі скарби приховують страшні таємниці. Багато скарбів заховано на нашій землі. Деякі люди віками знайти не можуть, а деякі відомо, де лежать. Де запорозькі скарби, знали люди добре. Якщо відомо де, то чого не піти і не взяти? Бо відомо, що скарби охороняють духи, які не дозволяють чужинцям і на метр до скарбів наблизитися. Та все ж таки, якось четверо чоловіків вирішили спробувати щастя та вирушили до скарбу. Та правду легенда говорила, не підпускав дух скарбу чужинців до нього. Розкидав нахабних скарбошукачів. Але так просто не здаються. Знаю я, що робити треба. У ніч перед Великоднем усі нечисті духи силу втрачають. Тоді й прийдемо за скарбом. Домовившись, розійшлися чоловіки до Великодня. А так як ми у легенді, то Великодня довго чекати не довелося. Боялися чоловіки, але і скарбу дуже хотіли. Першим пішов ватажок. І даремно вони боялися, бо і справді у ніч перед Великоднем спав дух скарбу. Довбали вони скелю, сил не шкодували і нарешті таки знайшли велику скриню. Витягнули її зі скелі та й поглянули на своє щастя. Не наважувалися навіть відчинити. Щойно спробували люди скрині торкнутися, як ожила вона. І видно, рада гостям не була. Ха-ха-ха, ну що, прийшли людоньки за скарбами? А чи ви знаєте, що за скарби голову треба віддати? Ну кого з вас без голови залишимо? Злякалися чоловіки, не хотіли через скарб один одного вбивати і вирішили втекти. А скриня з нудьги чи поганого характеру кинулася за ними. Наздогнала скриня ватажка. Ну що, віддаєш голову за скарб? Ти голову хотіла, та не сказала яку. Ось тобі голова. Ні. Винахідливість врятувала ватажка. Що ж хотів дух, те й отримав. Довелося йому комариною головою тішатися. Зрозумів після цієї пригоди чоловік та його друзі, що найважливіше – багатство – це життя. Ти думаєш, він скарбом не скористався? Чому ж ні? Думаю, скористався. Сподіваюся, з такою ж винахідливістю, якою духа обдурив. Бувайте, діти, до наступної легенди.